Вітаємо на Суспільному. В етері програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. Черкащина стала одним з 15 регіонів України, де створили Центр громадського здоров'я. Як він працюватиме на Черкащині? Що таке система громадського здоров'я та які її основи і принципи? Про це сьогодні говоримо з гостями студії «Тема дня». Це виконуючий обов'язки директора Черкаського обласного центру громадського здоров'я Петро Левченко та медична директорка цього закладу Ірина Білоус. Вітаю вас в етері. Перед початком розмови пропоную подивитися відео з офіційного каналу Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. В ньому йдеться про концепцію системи громадського здоров'я. Переглянемо відео, а потім поговоримо про все детально. До 2016 року в Україні поняття «система громадського здоров'я» трактувалась по-різному. Тільки після схвалення в 2016 році Кабінетом міністрів України концепції розвитку системи громадського здоров'я в нас з'явився консенсус. Зазначена концепція визначає систему громадського здоров'я як комплекс інструментів, процедур та заходів, що реалізуються державними та недержавними інституціями для зміцнення здоров'я населення, попередження захворювань, збільшення тривалості активного та працездатного віку і заохочення до здорового способу життя шляхом об'єднання зусиль усього суспільства. Система громадського здоров'я як основа профілактичної медицини повинна передбачати основні заходи у сфері охорони здоров'я та бути спрямованою саме на збереження здоров'я населення і зменшення обсягу витрат на медичне обслуговування. До 2016 року наявні поодинокі елементи системи громадського здоров'я в Україні діяли незлагоджено, і вони потребували оптимізації існуючих ресурсів та суттєвого збільшення ефективності управління ними. Тому й виникла необхідність визначення нових підходів та розроблення програм для розв'язання проблем у сфері громадського здоров'я, оскільки наявна система медичної допомоги в Україні фактично не передбачала профілактичної складової цієї системи. Концепція розвитку системи громадського здоров'я передбачає створення багатосекторальної системи з координуючою роллю Міністерства охорони здоров'я. Після проведення урядом оптимізації центральних органів виконавчої влади, Міністерство охорони здоров'я було позбавлено інспекторських функцій та дозвільних процедур, які були притаманні санітарно-епідеміологічній службі. Але при цьому більшість цих функцій не були втрачені, оскільки вони є реальним механізмом регулювання шкідливих факторів, які впливають на стан здоров'я людини. Зокрема, функції контролю за харчовими продуктами стали прерогативою Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Контроль за умовами праці відійшов до Державної служби України з питань праці. Контроль за факторами навколишнього середовища – вода, повітря – став прерогативою Державної екологічної інспекції України. Контроль у сфері ядерного регулювання – Державної інспекції ядерного регулювання України. Міністерство охорони здоров'я після цього розпочало фокусуватись на створенні ефективно діючої системи громадського здоров'я з метою виявлення причинно-наслідкових зв'язків між станом здоров'я населення та впливом на нього факторів середовища життєдіяльності людини на основі системного аналізу і оцінки ризиків для здоров'я. У нас, як і в багатьох інших країнах, функції громадського здоров'я виконуються більш ніж одним відомством, що вимагає від цих відомств тісної співпраці. Тісна взаємодія особливо важлива для функцій, які пов'язані з наглядом за інфекційними хворобами та епідеміологічним розслідуванням спалахів. Коли ці функції виконуються різними організаціями, потрібен добре налагоджений механізм, в результаті якого буде здійснюватись обмін інформацією, включаючи оперативні дані в повному обсязі. Повертаючись до концепції розвитку системи громадського здоров'я, варто відмітити про визначену в ній окрему функцію Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я як координатора програм та проєктів громадського здоров'я. Для того, щоб максимально збільшити свій вплив на громадське здоров'я, Центр громадського здоров'я змушений співпрацювати з іншими установами, іншими національними організаціями, місцевими чи обласними органами влади, міжнародними організаціями та глобальними ініціативами. Отже, як ми почули від експерта Міністерства охорони здоров'я Віктора Ляшка, регіональні центри громадського здоров'я мають бути створені в кожній області України. Вірно?
Поясніть, будь ласка, чим саме займається і займатиметься Центр громадського здоров'я? Центр громадського здоров'я регіональний є функцією оперативного контролю і оперативного втручання в ті основні функції, які є у охорони здоров'я взагалі. Створення Центру громадського здоров'я – це є один із елементів реформування галузі охорони здоров'я взагалі і в цілому. Це нова така структура, яка почерпнута із досвіду закордонних держав, таких як країни Євросоюзу, Сполучені Штати Америки, де є такі установи, які називаються CDC-центри. Це центри контролю за захворюваності. Центри контролю захворюваності, вони, і яка їх основна функція? Це збір інформації, їх аналіз цієї інформації, видача висновків щодо цієї ситуації і рекомендації щодо того, як ці ситуації, якщо вони представляють суспільну небезпеку, як їх попередити. От, в тому числі і це стосується як інфекційних захворювань, так і неінфекційних захворювань, які існують в державі. Це функції, які розказував Віктор Ляшко. Це ми його запрошували теж в Черкаську область. Літом цього року він приїжджав з командою своїх однодумців. І ми проводили в прес-центрі обласної державної адміністрації зустріч, яка була плідна. Туди були запрошені всі керівники структурних підрозділів Черкаської обласної адміністрації, які мають дотичність до створення Центру громадського здоров'я. Які саме, окрім... Це було управління охорони здоров'я, фінансове управління, це були керівництво лабораторного центру, це були неурядові організації, які працюють в сфері подолання ВІЛ, туберкульоз, наркоманії. Це було, губернатор очолював ці, як кажуть, заступники губернатора були. І у нас було тісне спілкування з Віктором Ляшком щодо створення прихильності органів державної влади до створення Центру громадського здоров'я на Черкащині. Це вдалося зробити? Вдалося. Як до нового центру, які у вас відносини, як у вас співпраця з виконавчими структурами, з владою, власне, з області, з міста? Власне, у нас абсолютно є підтримка органів державної влади, місцевого самоврядування, профільних управління нашого. І незважаючи на процеси реформування влади в області, і цей складний для всіх 2019 рік, протягом цього року нам вдалося створити такі стратегічні документи і затвердити їх в облдержадміністрації, як стратегічний план розвитку системи громадського здоров'я, план комунікаційних заходів в системі громадського здоров'я, створена робоча група, і вона вже засідала з питань громадського здоров'я, створено заклад, центр громадського здоров'я рішенням обласної ради. І з 1.11 цього року ми вже є окремим закладом, фактично півтора місяці працюємо. І, звичайно, для того, коли створюється нова установа, це дуже багато внутрішніх нормативних документів, тому такий цілий пакет підґрунтя таке дуже було суттєве створено протягом 2019 року, і в цьому є підтримка. На базі яких установ створився центр наш регіональний громадського здоров'я? Перше, що було в 2018 році прийнято рішення, це обласною адміністрацією і обласною радою, це те, що бувший центр, комунальний заклад, центр профілактики та боротьби зі СНІДом, прийняли рішення, що це буде базовий заклад, навколо якого буде створюватися центр громадського здоров'я. Тому в вересні 2018 року сесія обласної ради прийняла рішення щодо припинення юридичної особи
центр здоров'я і приєднання до центру СНІДу на правах відділу. Це рішення було виконано, і з 1 січня 2019 року юридичної особи такої перестало бути, як центр здоров'я, і в нас відкритий відділ комунікаційної інформаційної роботи. Таким чином, перший шажок створення центру був закладений ще в 2018 році. Цей відділ займається інформаційною роботою, комунікаційною роботою, і, ну, як і результат цієї роботи ми у вас на ефірі. Скільки фахівців у вас працює, скільки людей? У нас працює більше як 70 людей. Ну, от, це лише в Черкасах чи по всій області? Ні, в Черкасах. Наш центр створений тільки в Черкасах. Потім другим, як кажуть, другим етапом було наказом по управлінню охорони здоров'я обласної адміністрації підписаний наказ, і в наше підпорядкування перейшов центр імунопрофілактики, який був створений на базі другої установи. Цей відділ у нас імунопрофілактики – це той відділ, який планує всю роботу щодо прививочної вакцинації і дітей, і дорослих по всім нозологіям, планує заявку на придбання вакцин, отримує їх, забезпечує відслідкування шляхів поставки медикаментів, дає пропозиції управління охорони здоров'я щодо розповсюдження серед всіх закладів охорони здоров'я Черкаської області і збирає інформацію щодо використання цих вакцин. Тобто це дуже важливий аспект роботи, який присущий, притаманний Центру громадського здоров'я. Ну і третій етап – це був травень 2019 року, коли сесія обласної ради прийняла рішення щодо реформування і перетворення комунального закладу «Центр профілактики та боротьби зі СНІДом» в комунальне некомерційне підприємство «Черкаський обласний центр громадського здоров'я Черкаської обласної ради». Цей процес пройшов протягом 5 місяців, і, як Ірина Вадимовна вже казала, у реєстратора було зареєстровано 1 листопада, півтора місяці назад, створений нова установа в історії Черкаської області – це Центр громадського здоров'я. А чим відрізняються функції Центру громадського здоров'я від тих установ, які існували раніше? Я маю на увазі СЕС, саме епідемстанції і інші. Скажімо так… Стосовно СЕС, це інша організація, яка підпорядкована МОЗу, і вона не є нашою структурою. На сьогодні це не є наша структура, це окрема структура. Ті структурні підрозділи, які є у нас, вони виконують так звані 10 оперативних функцій громадського здоров'я, це ВОЗовське визначення. Із цих 10 функцій оперативних, які має виконувати Центр громадського здоров'я, наразі в процесі ще перетворення ми маємо вже 6, ми можемо їх виконувати практично в повному обсязі. Які саме? Це функція епіднагляду, функція стосовно профілактики захворювань шляхом щеплень, шляхом впливу на вакцин-керовані інфекції, інформаційно-комунікаційна функція та соціальна мобілізація, функція лікування впливу на в сфері соціально небезпечних захворювань, функція стратегічного планування і функція іде наукове забезпечення в сфері, сам на нашій базі проходять наукові дослідження, біоповідінкові і таке інше. Ми ж залишили лікування пацієнтів і інфікованих за собою, тому ми виконуємо функцію саме в сфері соціально небезпечних захворювань. ВІЛ-ТБ – це є теж якби наша функція. Чим відрізняються ці структури, які приєдналися? Да? Центр імунопрофілактики, центр інформаційно-комунікаційний, це є тепер відділи Центру громадського здоров'я. Фактично,
по суті, вони виконують свою функцію, яка і була. Але, на наш погляд, за цей рік, який ми працюємо разом, я вважаю, що вони осучаснилися, вони почали працювати іншими методиками, інші більш такі сучасні майданчики для роботи. Ну, наприклад, у нас ніколи не було сторінки у Фейсбук. Зараз вона є, і ми з вами знаємо, наскільки це ефективний інструмент для розповсюдження інформації, тому сторінка «Громадське здоров'я Черкащини», вона досить популярна не лише серед медиків. І дуже цікаво, коли на цій сторінці починаються якісь переписки між громадянами, які задають питання і звертаються. І таким чином це теж відбувається комунікація. Тому я вважаю, що просто став сучасний підхід до використання кадрових ресурсів, потенціалу цих відділень. Пане Петре, поясніть, будь ласка, хто фінансує Центр громадського здоров'я? Це державний бюджет чи це обласний, місцеві бюджети? На сьогоднішній день, це завтра якраз буде сесія обласної ради щодо затвердження обласного бюджету. На сьогоднішній день це установа, яка буде фінансуватися з обласного бюджету. Виділена субвенція на перший квартал, медична субвенція на перший квартал 2020 року, згідно якої будуть кошти виділені на всі установи і заклади охорони здоров'я. І протягом першого кварталу 2020 року буде вирішено питання щодо заключення договорів з НСЗУ щодо деяких моментів, які можуть бути оплачені централізовано за рахунок Національної служби здоров'я, от, як на медичні послуги або глобальний бюджет, то частину ми на виконання функцій держави по регіону Черкаської області можливо бути фінансування з Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Таким чином, створення підприємства некомерційного, того, що ми якось 1 листопада зареєструвались, дає нам підстави і підґрунтя використовувати не тільки бюджетні кошти, а і кошти інші, ну, які ми зможемо і буде можливість, як кажуть, долучити до бюджетних коштів, на які буде в основному утримуватися цей центр. Як ви комунікуєте, як ви зв'язуєтесь з районами області? Чи є у вас там представники, чи є, можливо, якісь відповідальні особи? Як це відбувається, співпраця? На сьогоднішній день МОЗом не передбачається філіалів в районах. Фактично, функції по функціям, наприклад, інформаційна, комунікаційна, це є там одна людина, наприклад, в центральній районній лікарні, яка за цю роботу відповідає. З імунопрофілактики це інша людина. По факту якогось філіалу не передбачається в районах, а просто ці функції будуть розділені між медичними працівниками існуючих закладів, існуючої мережі, яка є. Що в нас є по лінії протидії ВІЛ-інфекції СНІДу в кожному абсолютно районі області і місті? Є так звані сайти антиретровірусної терапії, які створені на базах кабінетів довіра. Це в кожному регіоні є. І фактично ми здійснюємо контролюючу методичну і моніторингову роботу з цими сайтами. І вся інформація про роботу цих сайтів, вона є у нас, і звітність іде в електронному вигляді, тому у нас дуже тісна робота із регіонами області, в нас є можливості співпрацювати з усіма. Ну, якщо я можу додати ще, що ми з Іриною, з пані Іриною провели цілий ряд тренінгів з керівництвом, як директорами і головними лікарями ще, коли були, як керівництвом первинної ланки, так і вторинної ланки. Це практично з усіма директорами, заступниками директорів всіх районів і міст області щодо актуальних проблем громадського здоров'я. Ми є тренерами з цього питання. Тому я розумію, що ми провели їх не один для всіх регіонів Черкаської області. 90% керівників закладів охорони здоров'я Черкаської області були на цих тренінгах. І вони
знають, про що ми балакаємо і що ми від них хочемо в майбутньому і сьогодні. А з якими питаннями до вас можуть звертатися прості мешканці Черкащини? Чи можна вони це робити напряму, чи як? Так, звичайно, ми відкриті для спілкування. Ну, я думаю, ті питання, які можуть бути для контакту, це лікування в сфері ВІЛ і коінфекції ВІЛ-туберкульоз, стосовно замісної підтримувальної терапії, стосовно питань імунопрофілактики, все, що стосується щеплень, це наше питання безпосередньо. Ну, напевно, оцей спектр, який стосується лікування. Хочу зазначити, щоб ми чітко з вами розмежували, що громадське здоров'я, принцип громадського здоров'я, це займається здоров'ям громади. Індивідуальним здоров'ям людей займається загальнолікарняна мережа, це лікарні. Центри громадського здоров'я взагалі-то це не лікарня, це інший заклад профілактичного спрямування, стратегічного, аналітичного, епіднагляду і таке інше. Фактично, ми з вами спрямовуємо, ми зараз в своїй роботі спрямовуємось на профілактику. І є навіть така теза в стратегічних документах МОЗу, що йде переорієнтація роботи держави з лікування на профілактику. Тому що за кордоном люди рахують гроші, да? І вся медицина, всі підходи, вони вираховуються в коштах. І вже доведено, що $1, який внесено в профілактику, він економить до $16 в лікуванні. Тому вигідніше для держави вкладати гроші в профілактику, робити програми, і чим профілактиці займається наш центр. Саме захворювань ви приділяєте найбільше уваги і чому? Ну, найбільше уваги ми зараз приділяємо на даному етапі початку нашої роботи. Ми приділяємо увагу це тим інфекціям, які є пріоритетом вакцинокеровані інфекції. Це ті інфекції, які є небезпекою для національного, для нації і для держави. Це ті інфекції, як ВІЛ-інфекція, це туберкульоз, це наркоманія. Ми впроваджуємо ідеї замісної підтримувальної терапії. Ми працюємо плідно і дуже дієво з неурядовими організаціями. Ми залучаємо до співпраці інші державні структури. Ми є секретаріатом обласної координаційної ради, яку очолює заступник губернатора, а в останні часи губернатори очолювали, яка стосується соціально небезпечних хвороб. Ще які це саме соціально небезпечні? Можна перелічити? Соціально небезпечними захворюваннями у нас вважається ВІЛ-інфекція, туберкульоз, наркоманія. В інших країнах до цього переліку додається ще малярія. Ну, але так, як у нас, власне. Клімат не той. Клімат не той, нам пощастило. Стосовно інших країн, чи застосовуєте ви в своїй роботі досвід країн Євросоюзу і Сполучених Штатів? Яким чином? Ну, діло в тому, що це чому вибрана була базова установа центр, під Центр громадського здоров'я, Центр профілактики та боротьби зі СНІДом. Тому що це невелика служба в закладах охорони здоров'я, яка була створена за допомогою міжнародних організацій для того, щоб побороти епідемію ВІЛ-СНІДа на Україні, яка займала перші рейтингові місця серед усіх країн Східної, Центральної, Західної Європи, Середньої Азії, от, в перші місця займали. І є успішний досвід співпраці з міжнародними організаціями, з неурядовими організаціями, і тому цей досвід співпраці і був вкладений в те, що базовою установою був під Центр громадського здоров'я, були ми, який був тоді центром СНІДу. Тому протоколи, настанови, ті, які виходять, ну, із-під пера, як кажуть, Всесвітньої організації охорони здоров'я, в країнах Євросоюзу, в Сполучених Штатах Америки впроваджується на теренах України. Тому тісна співпраця. Крім того, дуже великі матеріальні ресурси отримує область
від міжнародної спільноти, від державного бюджету. Так що у нас є можливість, досвід співпраці як з державними установами, регіональними державними установами центральної влади, міжнародними установами. Ми виконували, мали досвід виконання декількох міжнародних проєктів технічної допомоги. Останній був Делойт, який працював у нас в області саме в структурних змінах. І, власне, за допомогою цих проєктів міжнародної технічної допомоги ми крок за кроком наблизилися до тої ситуації, яку маємо зараз. По факту, це завдяки такій співпраці і тісній підтримці наших неурядових вілсервісних організацій, тому що такої співпраці з неурядовими організаціями, які на Черкащині, немає в жодній області України, насправді. У нас є сам дуже потужний неурядовий сектор, який разом з нами пропрацьовує такі соціальні послуги, такий механізм закупівлі соціальних послуг через бюджети, бюджетні організації. Це теж абсолютна інновація, і у нас це успішно проходить. Тому ми працюємо пліч-опліч зі своїми партнерами неурядовими. Дякую вам за відповіді. Час нашої програми вичерпаний. Глядачам Суспільного нагадаю, що сьогодні в темі дня ми говорили про те, як працюватиме Центр громадського здоров'я на Черкащині та які основи і принципи системи громадського здоров'я. На цьому все. Дивіться нас на Суспільному о 19:20 з понеділка по п'ятницю. На все добре. До побачення.